Organizăm evenimentele importante. Și ce raz facem, v-am vizionat nașul podiacu, și verazum iz oblastnoiu i raionului Radu, vlaștuvare să-i memorial. И якщо хочете звернутись. Доброго дня всім шановним. Ви знаєте, щороку навесні ми збираємося тут в урочище Варниця. Ну, немає значення, румуни, українці, ми приходимо сюди пом'янути загиблих в 41-му році. І ми це ще раз доказує тому, що ми, українці, настільки толерантні, що ми з повагою ставимося до всіх національностей, які проживають у нас на Буковині. Ну, а моя така думка, що політики мають займатися тією справою, щоб більше такої трагедії не повторилося. А ми, смиренні і священство, маємо молитися і просити Бога, щоб більше таких страшних трагедій у нас не тільки на Буковині, а в всьому світі більше не повторилося. Всім дякую за те, що ви завітали до нас на нашу Україну. Мульцумім, домне приймар.